вітаю вас, брати мої. Знаєте, що відбулося, я не буду вам розповідати, розповім трохи тим, хто нас чує, хлопцям, які стоять за спиною, бідлятині, яка сидить в кабінетах, щоб вони знали. Наблизилась ще одна річниця страшних подій, які ми називаємо ізловацьким теплом. Хлопці, зажигалки запалюйте. Підпалюйте лампадки. Генеральної прокуратури України про події в Іловайську. Я не буду вам його цитувати, коментувати, не буду в юридичні казуси вдаватися. Я вам по-простому скажу, що це повна хуйня. Там було написано, що ніхто в Україні ні в чому не винен, а винна Російська Федерація на чолі з Путіним. І тому справа передана в Міжнародний суд по звинуваченню Російської Федерації в агресії проти України. У нас нова практика тепер в Україні. Не розслідуючи, не передаючи справи в суд в Україні, ми їх будемо тепер передавати одразу в Міжнародний суд. Для того, щоб, не дай Бог, в Україні когось не засудити. Це повна профанація. Ми розуміємо, що не може такого бути, коли на полі бою під час військових дій гинуть сотні і сотні наших бійців, гинуть одномоментно, гинуть протягом кількох годин, кількох днів, і щоб в цьому ніхто не був винен. Ми відчуваємо це, що треба як мінімум розібратись. Треба як мінімум передати це в суд і в відкритому судовому засіданні допитати так, щоб весь український народ почув і побачив свідчення тих людей, які зараз ховаються від нас всіх, ховаються і десь там із-за куліс розповідають, що вони не могли нічого зробити і так склалась ситуація. Я вам ще раз кажу, чому я особисто сюди прийшов і чому я особисто розлютився. Рік тому на другу річницю. Мені особисто Матіус, інші високопосадовці з генералітету пообіцяли, що протягом наступного року, тобто протягом цього року, буде закінчене розслідування, будуть пред'явлені конкретні звинувачення генералітету і командуванню, які тоді були приконані. І потім нехай вони в суді вже доводять і розбираються, хто винен, а хто не винен. Пройшов рівно рік. Вони зробили те, що зробили. Вони вирішили, що потихеньку ми забудемо наших побратимів. Рідні забудуть своїх близьких, які загинули, забудуть своїх дітей, чоловіків, батьків. І все їм зійде з рук. Ми кажемо ні. Немає значення, скільки пройде часу. Це ганебна, трагічна і героїчна сторінка в історії України. Це сама трагічна історія, сторінка в історії сучасної України. В один момент, в одному місці, під час мирного життя, тому що вони не об'явили війну, у нас була антитерористична операція. Так от, хтось вбив сотні українських громадян. І виявляється, що винних в цьому немає всередині країни, а чомусь вони в Російській Федерації, з якою ми офіційно навіть не воюємо. Це все піздьош, ви зрозумієте мене, це все брехня. Завжди є як мінімум побічні ефекти, як мінімум є винні в халатності, в некомпетентності, в боягузтві і так далі. Це все треба розслідувати, не треба боятись знаходити винних, не треба боятись за свою історію, якою б вона не була. Ми не зможемо рухатись вперед, не зможе Україна стати європейською країною, якщо ми не будемо засуджувати винних, та ще й винних кримінальних у військових злочинах. Вони мені розповідають, що вони не можуть, у нас немає компетентного суда для того, щоб засудити вище керівництво військове. Менше з тим, вони висунули більше 1500 звинувачень у дезертирстві тільки в одній бригаді, рядовому і сержантському складу. Для цього у них є суди. Судити хлопців,
які не отримуючи чітких команд від своїх командирів, не знаючи, що робити, полишали свої позиції. Вони їх не полишали першими. Вони йшли, вже відходили за своїми командирами. Починаючи з Литвина, цього дебіла, який командував цілим сектором. Залишив сектор і втік. І цьому є свідчення. І свідчення не тільки рядових, а й вищих офіцерів, старших офіцерів, майорів і полковників. Природне, що якщо командуючий сектором тікає, то які можна пред'являти претензії рядовому складу? Вони що повинні? Героїчно битись, не знаючи, що робити, не маючи ніяких даних про обстановку тактичну? Ні, вони природні йдуть за своїми командирами. Так от командирів не засуджують, у них немає компетенції відповідних судів. Але у них є можливість засудити хлопців. Збили падлюки Іл-76. Засудіть тут же того ж Назарова. Відстороніть його від виконання обов'язків. Можливо, тоді би не було Іловайську і Савур-Могили. Ні, він продовжує командувати, віддавати команди. В Іловайську він говорить, як же ж він сказав, коли йому 23-го, якщо не помиляюсь, числа, коли йому повідомили, що росіяни оточують нас з усіх сторін. Якщо не помиляюсь, була пряма мова, не пиздіть, це хуйня. Це ви зрозумієте, Назаров, якого потім притягли до відповідальності і судять за Іл-76. Так оце падло ще собі дозволяло отакі коментарі, коли йому повідомляли, що Російська Федерація, регулярні російські війська оточують угрупування в Іловайську. Муженко те ж саме, 24-го. Ці всі телефонні розмови зафіксовані. Це все хуйня, ми це все проходили, не панікуйте, ви боягузи. Та не знаєш ти, що робити в кінці кінців. Віддай команду на відхід, чітку і зрозумілу. Не кажіть, не наказуй сидіти і чекати. Ми там були всередині, ми знаємо, що відбувалось. Ми знаємо, як бігали ті ж Хамчак, командири підрозділів, і чекали якихось команд, конкретних команд, чітких і зрозумілих. Потім вони про щось домовились. Один президент домовився з іншим президентом. Не знаю, що це була. Домовились про капітуляцію, про майбутнє підписання Мінських угод. Ще щось, не знаю. Але почались телефонні переговори Муженко з якимось командувачем російських військ про те, як вони будуть нас здавати, як нам виходити з цього котла. Про щось домовились, весь героїзм керівника Генерального штабу в тому, що він провів 12 телефонних розмов за 2 дні. Здавши позиції, розказавши, яке угрупування всередині і так далі, і так далі. А потім сталося те, що сталося. Росіяни звинувачують теж наше вище військове керівництво. Тому що вони запевняють, що була домовленість по телефону про те, що ми повинні покинути позиції, вийти з Іловайська без зброї. Мало не з піднятими руками. І на це наше вище керівництво погодилось. І на таких умовах ніхто б не був розстріляний і всі б залишились живими. Так природно, що ніхто не міг віддати такому команду, тому що ніхто б її не виконав. І вони побоялись сказати про ці перемовини. Вони побоялись розказати про умови цього ганебної цієї здачі, капітуляції. Вони сказали, виходьте. І росіяни, знімаючи з себе часткову вину, кажуть, ну так ви ж поперли з танками, з артилерією, з зброєю в руках, ну так ми тоді віддали наказ на знищення. А домовленість, мовляв, була не та. Так хто в цьому винен? Ми винні? Ні. Ті, хто проводили ці переговори. І ми не можемо добитись нормального суда тут. Зрозуміло чому? Все вище керівництво. Гелетей продовжує отримувати зарплату сотні тисяч гривень чи мільйони, займаючи високу посаду державну, генеральську посаду. Муженко те ж саме, Назаров те ж саме, Литвин те ж саме і так далі, і так далі. Вони себе не образять.
Природно, що в темі вже там і мать, вже всі, хто завгодно. Природно, що вони не будуть подавати до суду, природно, що вони не будуть висувати один одному звинувачення і пред'являти підозри. Так от мені терпець урвався, не треба мене більше дурити. У мене перед очами все, що там відбулося. Пам'ять про наших загиблих хлопців. Пам'ять про тих, хто не думали, які вони отримують погони, нагороди і так далі. Просто взяли зброю і пішли. Мученко додумався сказати, і мабуть це так і було, що добровольчі батальйони Міністерства внутрішніх справ і Національної гвардії України не приймали на той момент участь в антитерористичній операції. Це його офіційні слова, пряма мова. Що ми там робили, абсолютно незрозуміло. Ми не приймали участь, тому що ці батальйони не були залучені до антитерористичної апарату. Так скажіть мені тоді, хто нам віддав накази, чому ми там знаходились? Із зброєю в руках, зачищаючи міста, звільняючи людей від цих бандитських угрупувань і так далі, звільнивши кілька десятків міст в зоні антитерористичної операції, якщо ми не були до неї залучені. Поясніть це, не в якихось там інтерв'ю закритих там, і де ви бігаєте, поясніть це в суді. Не буде нормально розвиватись жодне суспільство демократичне, яке не буде карати своїх же злочинців, що цивільних, що військових. Великий героїзм, деякі заявляють, ви уявляєте, вони взяли на себе відповідальність в такий важкий момент. Маючи генеральські погони, а генеральські погони вони отримали не в 2014 році, вони їх отримали десятиліттями, працюючи в цій системі, знищуючи армію, знищуючи українську обороноздатність. Потім, коли ми на Майдані все це перевернули, ці генерали стали начебто на сторону українського народу. Не хочуть розповідати, чому вони знімають з себе відповідальність за деструкцію української армії, за її знищення в попередні роки. Чому такий слабкий був військовий дух? Муженко постійно про це говорить в своїх інтерв'ю. Настільки всі були перелякані, настільки всі були хаотичні, розкидані, не було бойового морального духу, армія була в паніці. Так ти ж, падлюка, створював цю армію. Ти ж генерал-полковник. Це ж твої піддані, це твої підрозділи. Ти несеш пряму за статутом військовим, пряму відповідальність за все, що робиться під твоїм командуванням. Якщо у тебе масове дезертирство, ти повинен іти під суд. Якщо це на рівні бригад армії і так далі, те, що вони зараз звинувачують. Його аргумент, все пішло не так, як ми розраховували, а ось плани у нас були дуже хороші. Плани у них були дуже хороші. Але все пішло не так, як треба. Чому? Тому що був низький моральний дух, низька дисципліна і так далі. Так ти несеш пряму за це відповідальність. Ти і командири на рівні генералів. Я пам'ять про тих, хто загибли. З великою подякою до їх родичів, до їх рідних, які теж зараз прийшли. За майбутнє України я не буду більше цього терпіти, я сказав. Надурили на першу річницю, добре, не вистачало часу, надурили на другу річницю. У нас ще не проведені експертизи, ми ще не встигли. Ми от там все зробимо, буде пред'явлення підозри, до третьої річниці ми вам гарантуємо, що вже будуть підозри, а далі нехай в суді кожен доводить, в чому він винен чи не винен. Ні, вони вирішили цього не робити. Тому від імені Іловайського братства ми вимагаємо чіткі, зрозумілі три вимоги. Ми їх спеціально не розписали якоюсь складною юридичною формою. Написали просто. Виділити Іловайську трагедію в окреме кримінальне провадження. Перше. Знайти підозрюваних в українському командуванні і передати справу в суд. Друге. Нехай в суді розбираються і доводять, хто винен і хто не винен.
І третє, судячи з їхнього звіту, цього поганого, реабілітувати всіх засуджених хлопців, це близько 2000 рядових і сержантського складу, тому що вони ні в чому не винні. Це ваша пряма вина, отцов, в лапках командирів, і передати в суд справи по вищому командуванню за залишення своїх позицій, за дезертирство, за всі інші військові злочини. Всього три вимоги. Якщо вони не будуть виконані, я особисто збираюсь руйнувати цю систему. Я особисто збираюсь бити морди прокурорам, бити морду Луценку, бити морду Матіусу, викидати їх з вікон і так далі, і так далі. Ніхто мені більше не розкаже, що це законно чи незаконно. Я порушив дуже багато статей закону України, коли на Майдані кидав булыжники в міліціянтів, більшість з яких теж ні в чому не були винні. Це були рядові хлопці, яких погнали, як баранів на заклання. І вони стояли там, плакали, більшість із них. Тому що їх просто наказали там стояти. Так от я кидав в них булыжники, судіть мене за це. Потім я взяв незаконну зброю і пішов воювати за Україну. Судіть мене за це. Потім виявляється, ми незаконно підрозділом, батальйоном знаходились в зоні антитерористичної операції і зачищали міста, і втрачали своїх друзів. Теж це виявляється незаконно. Так от я далі не збираюсь виконувати закони, які несправедливі, які не стосуються майбутнього України, які підтримують це ідіотство, це негідництво і цю зраду, яка продовжується в нашій країні. Слава Україні! Слава нації! І Україна! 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 Я б хотів когось із родичів, якщо у вас є сили чи можливість, вийдіть, скажіть пару слів. Родичів загиблих наших дітей. Хто завгодно, підійдіть назад. На пожежній машині Наталя Харченко. Моєму сину позивний був Ред. Я у него спросила, почему Ред. Он сказал, потому что коротко. Вот и получилось коротко, 27 лет. Влада, которая пришла на крови и умывается кровью наших детей, у этой Влады немає будущего. У них тоже пусть есть дети. И не дай Бог испытать то, что испытала я, и с чем я живу, и мне придется жить с этим до конца. Ганьба. Ганьба нашей владе и прокуратуре. Вот этот высновок, который я прочитала, в принципе, мы ничего другого и не ожидали. Просто позорные, прихливые твари. Пусть сдохнут, правильно говорить, пишут, сдохнут. Пусть они сдохнут в 10-м поколении. И пусть они плачут, как мы плачем. Их дети и правнуки. Все. Ганьба! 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 Тебе піара він зустрічав. Я його знаю вже тільки зі третього року, він кожен раз вибачається. То він був міністром не таким перший раз, то другий раз не таким, а це вже генпрокурор. В момент, коли ми сюди прибули, хтось ще хоче виступити з родичів там, дивіться. Коли ми сюди прибули, я попередив хлопців, які роблять свою роботу і слідкують за порядком, про те, що ми хочемо бачити тут на сходах як мінімум Матіуса, як максимум Луценка, які глянули нам в очі і розказали все про цей звіт, те, що вони називають звітом. Значить, виявилось, Луценко у відпустці, Матіус терміново десь виїхав по справах на полігон, чи він там був на полігоні і так далі. Значить, я не знаю, як ще можна впливати на оце, те, що називається цією фігньою Генеральною прокуратурою. Моя пропозиція, я зараз піду всередину і спробую зустрітись з очільником Генеральної прокуратури і передати йому наші звернення. Дайте мені. Дайте підписні листи. Та не прийде він, Луценко не прийде. Ви розумієте, ми не бігуть, не застрявся. Не прийде він.
не прийде. І просто затягують час. Паралельно, природньо домовляючись з цими стикунами з Європи, які начебто нам допомагають про те, що, мовляв, не треба радикальних змін, не треба радикальних реформ, давайте потихеньку, все мирним шляхом тут зробимо, ми залишимось при грошах, люди залишаться при своїх інтересах, і так воно все буде. Ні, не буде. Я хочу, щоб прийшли нові прокурори, я хочу, щоб прокурори не залежали від жодної гілки влади, що це так можна. Від депутатського корпусу, від президента. Я хочу, щоб не було ніякого кумівства в структурах державної влади, щоб було категорично законом заборонено, що не те, що там куми, якісь там два родичі, які дальні навіть, не могли працювати в одній структурі державній. Я хочу, щоб було категорично заборонено, щоб люди без освіти займали і тим ганьба позорила нашу країну, займали посади генеральних прокурорів без профільної освіти. Я просто хочу, щоб у нас була європейська країна. Тому я не хочу... Значить, дивіться, я ще раз вам покажу. Я... Це звернення президенту України, генеральному прокурору. Ми члени італійського братства, учасники Іловайської трагедії, а також члени сімей загиблих і зниклих безвісти бійців. Вимагаємо, перше, загибель бійців в Іловайському котлі виділити в окрему кримінальну справу. Друге, знайти підозрюваних в трагедії серед військового керівництва України, передати справу до суду. Дуже просто. І третє, реабілітувати, виходячи з опублікованого звіту, всіх рядових та молодший командний склад, звинувачених і засуджених за дезертирство під час іловайських подій, зокрема бойців 51-ї бригади. Там взагалі абсурдна ситуація. При цьому передати до суду справи про командирам вищого рангу, що залишили свої позиції і втекли. Ну тут підписи, ми збирали електронні підписи, їх було сотні на нашому сайті, ще розписались. Ті, хто зараз сюди прийшли, фактично це сотні і сотні підписів всіх учасників цих подій, небайдужих людей. Спробуємо піти, передати цю вимогу, а там далі побачимо, що з цього вийде.
Слава Україні! Героям слава! Слава героям! Слава! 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 Історичний деякий історичний аналіз. І цей аналіз пов'язаний із також нашими правителями. Ви знаєте, що кожного року наш президент і наш кабінет міністрів відзначають траурну дату Героїв Крут. На державному рівні визнано, що це наші герої. Сумнівів в цьому ніяких немає. На державному рівні на сьогоднішній день віддається їм шана, покладаються вінки, і навіть сам президент вклоняється цим героям. Мене зацікавило це питання, і я вивчив цю частину історії. І що з'являється? З'являється, що Крути – це той ж самий Іловайськ. Все починалося все точно так же. Коли Центральна Рада проголосила про незалежну Україну, це дуже обурило і перепугало Кремль. Вони направили війська, це не була громадянська війська, війна. Це було перше російське вторгнення на незалежну Україну. Війну вони назвали залізничною. Чому? Тому що через залізничні вузли саме було постачання в той час, та й в наш час також. І на захист Києву визвернулись добровольці. Добровольці з міста Київ. Там близько 200 студентів, а підрозділ був невеликий, який захищав десь близько 500-600 військових вже української армії, які зупинили війська під Крутами, зруйнували залізничний путь і таким чином вони затримали вход росіян до Києва. Потім їх оточили і потім розстріляли. Все по тому ж самому сценарію. Дивлюся на Іловайськ. Один в один все те ж саме. Добровольці, оточення, розстріл і забвення. Коли вспомнили про Крути, чи майже через 90 років. 90 років про них мовчали. Ніхто про них не знав і не згадував. Зараз це наші герої, і слава Богу. А чому в той час, коли ви вспоминаєте Крути, забуваєте і замовчуєте Іловайськ? Чому? Тому що винні в цій трагедії і у цьому злочині. Тому ми тут знаходимося і тому ми вимагаємо не тільки покарання, а і визнання день 29 серпня, днем пам'яті і днем героїв українських воїнів на цій східній війні. Слава Україні! Героям слава! Значить, офіційно звернення у нас прийняли, зареєстрували, зафіксували. Той прокурор, там якийсь клерк, який сидить на прийомі звернення, звичайно, каже, ну, неподобство і так далі, і там все дуже ввічливий хлопець. В прокуратурі, щоб ви зараз зрозуміли, немає не те, що Луценко, Матіуса, немає їхніх заступників, немає нікого. Закривай! Робочий день, вони всі втекли, вони в робочу суботу, зараз там мені сказали, немає нікого. Тобто, знаючи, що ми підемо до них, можливо, і спитаємо, чим вони тут займаються, вони просто втекли з прокуратури. Отака у нас прокуратура. Значить, кілька варіантів. Можемо зараз зайти всі разом в прокуратуру і подивитися, чим вони там займаються на місцях. Можемо зараз розійтись і зустрітись на барикадах, наприклад, 24 числа. Вони збираються всі дружно проводити велике свято, запросили 10 країн марширувати разом з нашими бійцями по Хрещатику. Можемо вийти їм на зустріч, теж промарширувати, показати всьому світу, яка ганьба відбувається у нас в зв'язку з нерозслідуванням кримінальних злочинів у військовій сфері, хто у нас продовжує командувати, і нагадати їм 24 числа про третю річницю найбільшої трагедії в історії сучасної України. Слава Україні! Слава!
хочу сказать, что мамы, я в том числе, мы ничего не боимся и никого не боимся. И с вашей помощью мы потерпевшая сторона, вы свидетели, мы не остановимся. Пожалуйста, помогайте. И если не думают, что мы на этом остановимся, нет, они еще больше начинают нас дратувать, потому что они чувствуют свою вину, они виноваты во всем 100%. Поэтому, пожалуйста, поддержите, не будьте байдужими. Наша краина вся байдужа становится, потому что война только в моем доме, потому что мой сын погиб. У соседей все в порядке, крыша цела, дети живы. Боль только у нас, потому что мы потеряли своих родных. Мы с этой болью живем и будем жить. Спрашивают, как вы с этим живете? А как вы это пережили? А кто сказал, что мы это пережили? Время лечит, время не лечит, время еще больнее делает, острее эту боль. Понимаете, можно как-то успокоиться и, видя в этой стране какие-то перемены, чтобы жертвы наших детей не были напрасными, чтобы не было. Можно с этим смириться. Но если эти жирные, сытые коты, которые пьют кровь наших детей, умываются этой кровью, нет, не будет. Мы будем добиваться справедливости. Мы не кровожадные, мы просто справедливые. Пожалуйста, дайте то, что я хотела увидеть. Где мой товарищ? Где? Он. Символичный подарунок. Сюди їм, кров бійців, на сходи. Це вам нагадування. Це нагадування всім, всій тій підлоті, яка знаходиться в державних установах. Це кров загиблих в цій війні. У нас немає ніякої антитерористичної праці, у нас є війна. У нас кожен день гинуть люди. Ось честь, закон і гідність. Забери руки, не провокуйте. Відійдіть і все. Іди Україну захищай там, а не знаки захищай. Верну акцію. Ти смотри, камня не захищай. Людей не защищать. Нету ни чести, ни гидности. Отсюда тут закон, тут закон на мене пахло. Где закон? Хотелось бы ошибиться, предатели. Слава Украине! Нема що більше робити в цій стране підівлі, не будемо її, немає там всередині нікого. Я вас закликаю всіх прийти 24 числа на Хрещатик. 24 числа на Хрещатику ще одна річниця. Точно знаю, що нас було зражено. Було зражено, кинуто багато підрозділів. Я спілкувався з тими хлопцями з 51-ї бригади, які належали. У них було по 4 рушка. Від цього вони лежали 4 рушка. По близько 50-60 кілометрів до нашої лінії розмежування. Це 4 рушка. Не було ні снарядів, нічого. Які у вас зараз вимоги до Генеральної прокуратури? Чого ви хочете, щоб вона зробила, які результати? Головна вимога – це передача до українського суду. Це суд відкритий, судовий процес в Україні. З можливістю додання нових заяв, клопотань, претензій від учасників подій. Що зроблено протягом цих 3 років з боку держави щодо розслідування справи? Формалізація. Зроблена формалізація, яка формально
зорієнтувала суспільство на те, що винна Російська Федерація, але це ми знали 400 років, я сам приймав участь в полоненні російських військових, я сам стріляв по російським танкам, от, і тому для мене це не новина. А вони 3 роки доказували, що це були саме росіяни. Щодо військового командування з нашого боку, ні до кого ніяких претензій не було висунуто. Але те, що сьогодні задавалось питання, чому зелений коридор ми увійшли походною колоною. І це питання я почув 29 серпня. О 8:15 ранку, коли Хомчак повернувся з переговорів з російським генералом. От. Він сказав вперед, його заступник задав йому питання, ми будемо розгортатися в бойовий порядок чи ні. Хомчак сказав ні. Чому? Тому що у нас нема питань. У нас всі ПМП, танки, всі коробки пусті. У нас не було ні пушок, ні гармат, ні заряджених танків. Незаряджений ПМП. Була ремонтно непригодна техніка, яка рухалась, і були люди, які були озброєні автоматами, кулеметами і РПГ, ручними противотанковими гранатометами. Що надалі збираєтесь робити і які подальші дії от організації, яка сьогодні прийшла, людей, які ми підтримали вайбіком? Чи збираєтесь протести продовжувати, чи можливо якісь інші позиції? Велику ремарку щодо труси. Прути згадали через 90 років. Тобто я не знаю, я майже, мабуть, не проживу 90 років. Мене все життя, скільки я буду жити, буду вибирати справедливого суду, справедливого історичного процесу по Іловайській трагедії, для того, щоб наступні покоління суспільства України дізналося реальну правду, що там в Іловайську була не тільки жертвність, там був масовий героїзм. Був просто масовий героїзм. Були люди, які знищували російські танки ВРД. Були люди, які брали у полон російських військових. В тому місті, Червоносільське, в якому бій тривав майже 2 доби після зеленого коридору, після того, як все закінчилося, росіяни зібрали там 3 битком набитих КАМАЗи російських військових, 200. Ви говорили про героїзм. Скажіть, будь ласка, ще раз, що було в Іловайську, що не можна забути? В Іловайську була битва. Битва наших патріотів-героїв проти російських окупантів і їх найманців терористичних. ЧВК, кадировці, громадяни України, які сепаратисти, які прийняли бік російський і виконували російські завдання. Там був масовий героїзм, пов'язаний з захистом своєї землі, з відбудовуванням своєї землі, захистом своєї незалежності і свободи від зовнішнього загарбника. Представтесь, будь ласка. Мене звуть Ігор Гевко, батальйон «Донбас», бій позивний «Брод». Я тобі правив на Житомир, і поки це я сідав в автобусі, я кажу, що не контроль. Не сьогодні, я хочу сюди рахувати. Бачили, може. Не можна їм скинути. Просто хотілося, всім роздавали.
Слава нації! Нація! І Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Видно, можна було і виступити.